16 будинків у Придніпровську можуть залишитися без струму на 2-3 роки. Нагадаємо, вже шостий день мешканці двох вулиць житломасиву сидять без електрики. Річ у тім, що світло до їхніх будинків надходить не напряму від обленерго. Струм іде від стрілочного заводу на комбінат виробничих підприємств, а вже з нього на вулиці Сніжну та Нерівну. Але у 2015-му завод розірвав договір з комбінатом. Тому до людей електроенергія більше не доходить. Хоча платять усі справно. У Самарській райраді виходом із ситуації бачать перепідключення абонентів напряму до обленерго. У компанії ж запевняють, на розробку такого проєкту потрібні роки. Варіант один – домовитись із власником стрілочного заводу. Якщо нам вдасться якимось чином через органи реєстрації з'ясувати, хто є власником цього підприємства, то, можливо, будуть сьогодні-завтра досягнуті перемовини, щоб вони тимчасово підключили.